підзвітність і прозорість – це точно та ідея, яка сьогодні поділяється всім суспільством. В цьому залі багато було зроблено. Сьогодні вивели військовослужбовців. На жаль, це вимушена історія для того, щоб військовослужбовців вивести з-під і декларування, тому що люди об'єктивно знаходяться на фронті і не можуть отримати електронний ключ, як це потрібно, і якісь інші речі зробити. З іншого боку, мені здається, що це почесно тим, хто має можливість заповнити і декларацію, і бути підзвітним перед суспільством, робити це. Повірте, я заповнювала і електронну декларацію, нічого складного в цьому немає. Для тих, кому нема чого приховувати, нема чого приховувати. Але водночас позиція нашої фракції була одностайною. Журналісти не мають підпадати під е-декларування. Це приватний бізнес. З іншого боку, так само хочу наголосити, що сьогодні європейськими інституціями, і це важливо розуміти, розробляється ціла низка директив стосовно прозорості і фінансування медіа, і прозорості медіа-власності. Але, я хочу підкреслити, це має стосуватися не журналістів і не редакторів. Це має стосуватися кінцевих бенефіціарів ЗМІ, тобто медіа-власників, які мають бути соціально відповідальні, бо сьогодні, повірте, медіа-власники на політику впливають не менше, ніж депутати, і точно не менше, ніж міністри окремі. Це надзвичайно впливові люди, які формують порядок денний. І тому підхід і Ради Європи, де зараз розробляються відповідні директиви, він стосується прозорості оцих от кінцевих бенефіціарів, а, звісно, не журналістів. І тому я можу лише привітати позицію колеги Тетяни Чорновол, яка вилучила журналістів і ЗМІ з-під електронного декларування, і це була позиція нашої фракції. У багатьох країнах світу існує обов'язок декларування кожного, насправді, громадянина, і багато хто заповнює декларацію. І, напевно, десь світ рухається в напрямку цієї прозорості. Нічого страшного в прозорості і підзвітності я не бачу.